Вітаю всіх, хто дивиться «Акценти». Сьогодні говоримо про захист прав людини. В Україні триває війна, це вже є їх порушенням, тож приділимо увагу тому, що змінилося в умовах повномасштабної агресії, як здійснюється парламентський контроль у цьому питанні та, власне, як захистити себе. Зі мною у студії Михайло Волков, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області. Вітаю вас. Вітаю. Пане Михайле, от давайте почнемо з основного. На чому базується здійснення парламентського контролю за дотриманням прав людини? Які взагалі напрямки цієї діяльності здійснює саме омбудсмен України? В першу чергу, треба розуміти, що парламентський контроль – це доволі комплексний механізм захисту прав людини. Він складається з багатьох елементів, які доповнюють в цілому систему захисту прав людини, яка діє в нашій державі. Заснована вона в першу чергу саме на Конституції України. І саме Конституція містить визначення, що парламентський контроль за додержанням прав людини і громадянина здійснює уповноважений Верховної Ради України з прав людини. І безпосередньо в Конституції так само і закріплено право кожного на звернення до уповноваженого з прав людини. Як відомо, з 1 липня 2022 року уповноваженим Верховної Ради з прав людини є Дмитро Валерійович Лубінець. Для того, щоб зрозуміти в цілому, що є парламентським контролем і які його особливості, на мою думку, слід почати з визначення, яка мета ставиться у цьому процесі, яка мета безпосередньо визначена, можливо, в законодавчих актах цієї діяльності. І в першу чергу це саме пов'язана з захистом прав людини. Тобто сам парламентський контроль пов'язаний з захистом прав людини і громадянина, прав тих, які проголошені Конституцією України, законами та міжнародними договорами. По-друге, це діяльність направлена на запобігання їх порушенню. Якщо можна визначити так, це саме той механізм, який слід називати превенцією в цьому напрямку роботи. Не залишається осторонь в межах саме мети, ми можемо казати, що саме поновлення права є так само одним з механізмів, який закладений в парламентський контроль. Тобто не тільки саме визначення захисту права, не тільки запобігання, а ще й поновлення, формально кажучи, сприяння тому, щоб відновлено був статус певного права, яке, можливо, зазнає певного, знову таки, порушення. Крім того, окремий блок роботи, який так само входить в мету, це сприяння приведенню законодавства України до міжнародних стандартів в сфері захисту прав людини. І в напрямку цього ми можемо і казати про міжнародне співробітництво. В частині, в цілому діяльності уповноваженого, він здійснює свою діяльність постійно і безпосередньо є тим самим органом, тією самою особою, тією самою інституцією, яка здійснює свою діяльність незалежно від будь-яких інших органів державної влади або місцевого самоврядування. Але поряд з цим уповноважений не підмінює, не тягне перегляду компетенцій інших органів державної влади або інших органів місцевого самоврядування, які так само здійснюють захист прав людини. В частині практичних саме інструментів, якщо ми вже говоримо про практику, крім того, що ми визначили, що є мета, є безпосередньо захист, є поновлення прав, поряд цим є так само виклики щодо міжнародного співробітництва, окремим блоком так само можна вважати і правопросвітницьку діяльність, сприяння правовій поінформованості людини про перелік всіх прав, про шляхи та засоби їх захисту. І це доволі комплексна діяльність. Це, мабуть, те, що превентивної роботи також стосується. Це в тому числі і блок, мабуть, що і превентивної роботи. Щодо практичних інструментів, вони є доволі знайомими. Це безпосередньо розгляд звернень. Але в питаннях розгляду звернення уповноваженим є особливості. Особливості пов'язані з тим, що у разі, якщо із змісту звернення, можливо, встановити ймовірне порушення права людини, уповноважений відкриває провадження, далі в межах якого вже і вчиняються заходи, передбачені законодавством, в частині забезпечення поновлення прав або притягнення до відповідальності порушників. Крім того, аналіз законодавства, як я казав, що однією з елементів мети парламентського контролю є
саме приведення законодавства до стандартів, до міжнародних стандартів, до Конституції України, саме в частині прав людини. Аналіз законодавства, законопроєктів в тому числі, є одним з напрямків роботи, одним з практичних механізмів, які реалізовуються інституцією. Окремий, але дуже великий блок – це проведення моніторингової роботи. Я думаю, ми зможемо трохи далі на цьому зупинитися, яким саме чином здійснюється, за якими напрямками діяльності та роботи здійснюється моніторингова робота. Але це дійсно великий блок, і пов'язано воно в першу чергу з превенцією і недопущенням можливих можливих порушень прав людини в подальшій роботі тих самих органів державної влади або органів місцевого самоврядування, підпорядкованих їм установ або організацій. А в умовах відкритої збройної агресії проти України зазнала змін взагалі діяльність уповноваженого? Що змінилося в роботі? Що з'явилося нового? В першу чергу, всі розуміємо, що саме права людини стали першою жертвою, основною мішенню в цій війні. І ми бачимо, що у 22-му році до уповноваженого надійшло понад 42 тисячі звернень. І вже зараз, ще до кінця року, є час, але кількість звернень в цьому році вже перевищує, набагато перевищує показник минулого року. Фактично, уповноважений реагує на ті виклики, які сьогодні існують, і уповноваженим було запроваджено 9 стрижневих саме напрямків роботи інституції. На сьогоднішній день це є захист прав людей, постраждалих від збройної агресії проти України, права людини в секторі безпеки та оборони, це в тому числі права військовослужбовців, наших захисників, працівників поліції. Так само одним з таких напрямків діяльності є захист прав дитини. Також дуже комплексний напрямок, який на сьогоднішній день, якому приділяється дуже велика увага. Міжнародне співробітництво, про яке я казав, так само залишається дуже актуальним і дуже запитуваним на сьогодні в суспільстві, в першу чергу. І ми навіть на регіональному рівні розуміємо, наскільки співпраця інституцій з міжнародними партнерами, вона має свої відображення навіть і в регіональному аспекті. Крім того, це моніторинг додержання рівних прав, свобод, прав національних меншин, політичних та релігійних поглядів. Так само діяльність уповноваженого, і одним з цих стрижневих напрямків діяльності є реалізація національного превентивного механізму. Я трохи пізніше зупинюсь на ньому більш детально. Але і так само до переліку цих напрямків входить і право на справедливе правосуддя, дотримання саме в частині дотримання процесуальних прав учасників судового розгляду і захист інформаційних прав, один з великих і доволі потужних блоків, які так само і реалізовуються уповноваженим на сьогоднішній день. Дуже така широка сфера роботи. В регіональне представництво уповноваженого чим займається? Регіональне представництво фактично є проєкцією діяльності всіх цих напрямків, але в масштабі області. Безпосередньо ми і забезпечуємо і розгляд звернень, і забезпечуємо прийом громадян, і фактично ведемо роботу щодо моніторингової діяльності. Ми залучені до моніторингів судових процесів, судових розглядів. Так само в рамках національного превентивного механізму здійснюємо моніторинги місць несвободи. Окремим великим доволі блоком, реалізованим на регіональному рівні, є моніторинг місць тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Доволі актуальний напрямок, доволі актуальні питання для саме нашого регіону. До нас звертаються, в принципі, з багатьма питаннями, навіть тими, які не пов'язані з парламентським контролем, не пов'язані з безпосереднім захистом прав людини. Вони надзвичайно великий, чесно кажучи, спектр тих проблем, з якими люди до нас приходять. Інколи ці проблеми навіть не належать до сфери вирішення безпосередньо. Не в вашій компетенції. Так само. Але, на мою думку, головне – це зберігати людяність по відношенню. Багато людей, стикаючись з роботою органів державної влади, я не можу сказати про всіх, там узагальнювати якомусь форматі, але є звернення, коли людині просто важливо бути почутою. Тобто зберегти людяність під час прийому, під час спілкування з заявником,
цілком, це ну, одна з тих цілей, яку, ну, наприклад, ми можемо казати, що нам вдається її 100% впроваджувати. Тому що людину ми чуємо, ми намагаємося допомогти, роз'яснити, якщо це питання не пов'язано з діяльністю уповноваженого, то скоординувати чи направити його до, можливо, тих органів, які зможуть надати допомогу, які зможуть безпосередньо посприяти в вирішенні того чи іншого питання. Чи буде це громадська організація, чи це буде конкретний шлях дій до якогось органу державної влади, це вже показує конкретний приклад. Так само на рівні регіонального представництва ми розвиваємо комунікацію з інститутами громадянського суспільства, з громадськими організаціями. В липні ми запустили експертну раду при представнику уповноваженого у Запорізькій області. До неї війшли саме представники громадських організацій, які зголосилися, які, з якими в нас є вже історія спілкування певна, які в деяких аспектах ми їм допомагали, в деяких аспектах вони нам, але за великим рахунком це пов'язано з діяльністю експертної ради, пов'язано з допомогою і забезпеченням саме діяльності регіонального представництва в наданні, в тому числі і фахових, і консультацій, і розгляду, можливо, конкретних кейсів, пов'язаних. Тут дуже гарно розглядати питання саме превенції. Тому що, розглядаючи питання от, в діяльності спілкування з громадськими організаціями, різне бачення є дійсно в різних громадських організацій на вирішення саме однієї тієї самої проблеми. Тому на регіональному рівні, мабуть, що це ну, для нашої області так само ці всі виклики, вони пов'язані із наближеністю до лінії фронту, до зони активних бойових дій. Але в цілому ми можемо сказати, що ми справляємося з цим, з заявами, з питаннями, які підіймаються. На сьогоднішній день регіональне представництво знаходиться в місті Запоріжжя постійно за адресою вулиця Перемоги, 50. Тому в разі, якщо дійсно є в глядачів питання, пов'язані з порушенням їх прав, чи, можливо, є проблематика, яка потребує участі регіонального представництва Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, ми закликаємо тільки до того, щоб люди зверталися, підіймали ці питання. Багато до вас звернень, якщо брати ці десятки тисяч, що надходять до Уповноваженого, от яка частка на Запоріжжя перепадає? Превентивна робота, в тому числі, по інформованості населення, наскільки гарно ведеться, що люди про вас знають, люди до вас звертаються. Дійсно, в нас є звернення є, який відсоток кількості, ну, можливо, не, кожне, не кожне звернення до нас тягне, як я казав, саме необхідність реагування, необхідність письмового звернення. В більшості випадків ми надаємо усні роз'яснення. Але люди звертаються, і в принципі це ми можемо визначити, що ну, якщо не щоденно, то в принципі до саме до громадської приймальні люди звертаються саме з цих питань, які їх, мабуть, що найбільше турбують. З різноманітних, я так зрозуміла. І не завжди ці питання дійсно до вас, а це може вирішити інша якась служба. А про превентивну роботу розкажіть, як вона ще ведеться? В чому полягає? З превентивною роботою цей аспект краще розглядати не тільки в тому, що ми постійно залучені до якихось просвітницьких заходів, до правопросвітницької роботи, до фактично комунікації з співробітниками на рівні регіональних центрів перепідготовки та підвищення кваліфікації. Я маю на увазі саме превентивна робота, роз'яснення, можливо, певних аспектів діяльності навіть тих органів, для цих органів, формально кажучи, для співробітників певних органів. Це ну, окремий блок такої великої превентивної роботи. В нас доволі непогані відносини з регіональним центром підвищення кваліфікації у Запоріжжі. Але я в частині превентивної роботи скажу, що неможливо залишати поза увагою силу превентивної діяльності, силу саме превентивну силу щорічної доповіді уповноваженого про стан дотримання прав і свобод людини і громадянина в Україні. Кожного року уповноважений вносить до парламенту щорічну доповідь, формально кажучи, це є аналітичним матеріалом, зведеним за рік, який містить актуальну інформацію щодо стану дотримання
прав людини і громадянина в контексті кожного із напрямків. І безпосередньо містить той звіт і рекомендацію про звіт за результатами проведеної роботи по всім напрямкам діяльності і рекомендації кожному органу. І якщо дійсно органи державної влади, місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, вони зацікавлені в тому, щоб покращити свою роботу, в тому, щоб не повторювати, можливо, помилок, які існують, або не допускати тих порушень, які вже були зафіксовані інституцією, вони можуть 100% і мають, на мою думку, навіть повинні з цієї щорічної доповіді максимально отримувати інформацію, максимально сприяти виконанню рекомендації уповноваженого. Але це рекомендації, тобто це не обов'язкове те, що є до виконання, це як рекомендація. Важелі впливу цікавого контролю, наскільки серйозні. Дивіться, щорічна доповідь, вона містить інформацію про конкретні випадки порушення прав людини. За цими випадками порушення прав велась робота протягом року, і відповідні права або були поновлені, або це комплексна проблема, яка поновлена, яку можливо поновити вже за результатами роботи центральних органів виконавчої влади. І ця робота ведеться. А щодо рекомендацій, в щорічній доповіді за 22 рік міститься інформація щодо стану виконання рекомендацій 21 року. Така ж сама аналогічна ситуація. В 23-му році в щорічній доповіді буде відповідна інформація про стан виконання рекомендацій минулорічних. І як наслідок ми можемо бачити, і суспільство може бачити, ту міру, в якій органи державної влади виконують рекомендації. Тобто тут навіть більше, знаєте, мова про публічність, про відкритість і про результат саме роботи органів державної влади. Якщо ми бачимо, що рекомендація не була виконана, чи в якомусь форматі незрозуміло чому, то, відповідно, ця інформація ж вона є публічною, і ця щорічна доповідь її отримує і голова Верховної Ради, і президент України. Тому, я думаю, мова не йде про те, що про умисне невиконання певних рекомендацій. Ну, про інформацію ви сказали. От як захистити право на звернення та інформацію? На сьогодні, от саме право, ми розуміємо, що в умовах воєнного стану право на звернення до органів державної влади – це один з таких елементів, від якого залежить життя людини в тому числі. Наскільки саме органи державної влади чи місцевого самоврядування забезпечують виконання цього права на звернення, це доволі яскравий приклад, можливо, того, що нам є над чим працювати, є які саме питання ми можемо розглядати за цим напрямком. Дійсно, Конституція передбачає, що право на звернення не може бути обмежено. Але право на доступ до публічної інформації – це один з блоків забезпечення права на інформацію. В умовах воєнного стану підлягає обмеженню, але виключно в інтересах національної безпеки. І в цьому контексті слід розмежовувати забезпечення реалізації права людини на доступ до інформації і, можливо, певне зловживання правом обмежити інформацію, саме публічну інформацію, якщо мова йде про публічну інформацію. Ми можемо стверджувати, що доволі, за результатами саме моніторингів, що доволі невисокий рівень реалізації цих прав був в минулому році, але ми постійно працюємо над тим, щоб допомогти органам державної влади забезпечувати це в належному саме форматі. Ну, мова йде про доступ до публічної інформації, оскільки велика дійсна кількість звернень надходить, і люди звертаються і до регіонального представництва, не тільки до центрального органу, не безпосередньо до секретаріату уповноваженого, чи безпосередньо до уповноваженого, але й на регіональному рівні ми бачимо, наскільки важливим є питання своєчасної отримання інформації, в повному обсязі отримання цієї інформації, не приховано. Але ми бачимо, що є і безпідставні випадки відстрочення задоволення запитів на інформацію. От як ви дієте в таких випадках? Як ви вирішуєте такі звернення? В частині саме допомоги людини, все ж таки першим завданням, на мою думку, є поновити право.
Тобто забезпечити все ж таки отримання людиною тієї інформації, яка є. Якщо ми вбачаємо ймовірне порушення права, ми не стверджуємо про те, що воно 100% порушення права, але воно може мати місце. Відповідно, відкривається провадження уповноваженого, в межах якого направляється запит до органів державної влади, які розглядали запит, з проханням надати відповідні пояснення. Або в залежності від ситуації і запиту, і характеру звернення, взагалі це може бути і вимога поновити право людини і, формально кажучи, надати пояснення щодо суті вжитих заходів. На сьогоднішній день в Запоріжжі саме ми не фіксували поки що, я сподіваюся, що так буде і надалі, випадків, коли все ж таки ми мали би підстави притягати до адміністративної відповідальності керівників, розпорядників публічної інформації. Але це один з елементів і інструментів реагування на можливі порушення. Це притягнення до адміністративної відповідальності, складення відповідних протоколів та направлення до суду. Ви сказали, що Запоріжжя має свої особливості в контексті вашої роботи, це тому, що ми як прифронтове місто, так і в нас проживає зараз чимало людей з категорії внутрішньопереміщених осіб. От у напрямку захисту цієї категорії, яка робота ведеться, як ви співпрацюєте, можливо, там комунікуєте з громадами? От ви сказали, моніторинг тимчасових місць проживання ведете. Що можете сказати з цього приводу, як у нас в Запоріжжі з цим? Ну, в цілому ми можемо казати, що 9 років назад ми вперше зіштовхнулися саме з таким явищем, як внутрішнє переміщення. А вже в минулому році обсяг, взагалі в цілому кількість внутрішньопереміщених осіб, вона, мабуть, що збільшилася. І це ті цифри, яких не було з часів Другої світової війни. В частині нашої роботи конкретно багато то питань порушень внутрішньопереміщеними особами. Але ми от в частині моніторингу, наприклад, місць тимчасового проживання, це один з таких доволі потужних блоків, які ми реалізуємо на рівні, на регіональному саме рівні. З менше ніж чим за півроку ми провели 76 моніторингових візитів до місць тимчасового проживання. І відповідно за кожним результатом цього моніторингового візиту склали відповідний звіт і направили до належного органу, який має забезпечувати діяльність певного місця тимчасового проживання внутрішньопереміщеної особи. А результати які цього моніторингу? Що можете сказати? Багато порушень? Мова йде про те, що це рекомендації в цілому. Угу. Наскільки ми можемо з нашої точки зору надати рекомендацію щодо забезпечення гідних умов проживання саме внутрішньопереміщених осіб. Стан виконання рекомендацій, вони є триваючими. Неможливо сказати 100%, що от всі 100% наших рекомендацій виконані. Більшість перебуває на виконанні. Є деякі, які ми чекаємо все ж таки відповіді, чекаємо належного реагування з боку органів обласної влади, місцевого самоврядування в тому числі. Але головна мета – це те, що ми маємо бути зацікавлені, органи державної влади в першу чергу, і ми так само, в тому, щоб внутрішньопереміщені особи мали належні гідні умови проживання, мали належні умови інтеграції подальшої в суспільство, в громаду саме. Суспільство, я, можливо, не дуже правильно сказав, але я маю на увазі саме в громаду, саме в територіальну громаду. В цілому, так само розглядаємо і питання належності виплат, отримання виплат внутрішньопереміщеними особами, забезпечення недискримінації внутрішньопереміщених осіб. І я навіть можу сказати, що великий спектр всіх питань, які пов'язані з життєдіяльністю внутрішньопереміщеної особи, з життям, її перебуванням в місці, куди вона перемістилася, змушена була переміститися. Всі, наприклад, на нас звертаються з медичне забезпечення, питання медичного забезпечення. Якщо ми можемо надати усну консультацію, ми її беззаперечно надаємо. Якщо ми бачимо, що є потенційно все ж таки можливе порушення, ми рекомендуємо однозначно скласти звернення і направити його до уповноваженого. Як скласти звернення, як взагалі звернутися до уповноваженого? Можливо, в яких випадках треба, де треба реєструватися, чи як це робити?
На сьогоднішній день безпосередньо до уповноваженого можна звернутися письмово. Офіс секретаріату уповноваженого Верховної Ради з прав людини знаходиться за адресою вулиця Інститутська, 21/8 в місті Києві. Можливо звернутися до нас безпосередньо до регіонального представництва уповноваженого в місті Запоріжжя за адресою вулиця Перемоги, 50. Можливо направити звернення електронною поштою. Відповідна електронна пошта є, дійсно, вона працює, жодних проблем з... Спам не потрапляє? Не потрапляє, ні. Гаряча лінія, можливо? Гаряча лінія так само. Гаряча лінія забезпечує безпосередньо усне опрацювання звернення, надання консультацій, рекомендацій щодо складення письмових звернень, тому що провадження уповноваженого саме здійснюється за письмовим зверненням. Пане Михайле, дуже дякую вам, що ви сьогодні знайшли час з нами поспілкуватися. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Дякую вам ще раз. Це був Михайло Волков, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області. Такими були акценти сьогодні. Я бажаю вам гарного і тихого вечора. Бережіть себе. Зустрінемось.